Увага! Двоє невідомих на водоймі! Поверніться, будь ласка, на берег. Крига занадто тонка. Не ризикуйте своїм життям. Хмельничанин Руслан – рибалка зі стажем. Близько 20 років взимку приходить на Південний Буг. Перед тим, як ступити на кригу, перевіряє її товщину. На лодці паличка плішня називається. І на її перевіряємо. Якщо отіпіль, не заходимо на льот. Якщо трошки морозу є, заходимо. Чоловік розповідає, під кригу не провалювався жодного разу. Але довелося побувати у ролі рятівника. На Дністрі рятували, тут ані. Люди провалюються, кидаєш вірьовку. Він цепляється, ти витягуєш його. Підходиш до нього ближче і тоді витягуєш. Нині товщина криги на Південному Бузі не перевищує 3 сантиметрів. Тим часом безпечним вважається льодовий покрив завтовшки у 7. Якщо це група осіб передвігається по льодовій поверхні, тобто товщина льоду має бути 15 сантиметрів, відстань між людьми має бути 5-6 метрів для того, щоб якщо хтось попереду або позаду провалиться, то щоб друга людина могла надати йому допомогу. Також слід звернути увагу при виході на кригу, де лід може бути менше належної товщини. Ну, зокрема, це притоки, струмки, також біля очеретів, біля берега, або біля якихось предметів, які, скажімо так, замерзають поблизу берега в воді, також не підходити до цих великих габаритних предметів. Забороняється перевіряти товщину льоду постукуванням ноги. Якщо ж крига дала тріщину і людина опинилася у воді, то і рятувальнику, і постраждалому необхідно робити якомога менше різких рухів. Витягувати людину потрібно за допомогою мотузки або іншого продовгуватого предмету. До приїзду швидкої медичної допомоги необхідно людини по можливості, скажімо, зігріти. Яким це чином ми можемо зробити? Ми до найближчого якогось помешкання, найближчої споруди зняти мокрий одяг, витертися і по можливості надати другий теплий одяг. Патрульні розповідають, жодних покарань для повнолітніх, які нехтують безпекою на кризі, законом не передбачено. Можна втратити значно більше, тобто можна зробити собі і певні травми, переохолодження, коли потраплять до води, або навіть і позбавлення себе життя такими діями. Щодо взяти це стосовно дорослих, якщо взяти дітей, стосовно дітей, відповідно до 18 років, за них несуть відповідальність їхні батьки. В такому разі є адміністративна відповідальність, передбачена 184 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, це за невиконання батьківських обов'язків. Минулої зими на водоймах Хмельницької громади загинуло 2 людини. Цьогоріч летальних випадків не зафіксували. Олександр Семенюк, Микола Юрковський, новини міста.